Обласна державна адміністрація і обласна рада привітала працівників телебачення та радіостанцій області з професійним святом. Завдяки вам, вашій праці, формуєте суспільну думку громадян про ті події, що відбувається в державі, що відбувається у світі. Ми сьогодні з вами майже всі стали, всі жителі території, всі стали політиками, бо всі дивимося телебачення, дивимося передачі, дискусії, що відбувається. Сьогодні важлива ваша праця. Ви якраз формуйте думку і настрій суспільства. Завдяки вам сьогодні ми маємо можливість проінформувати людей про ті важливі події, які відбуваються. Після вітального слова владники вручили почесні грамоти всім людям, без яких неможливе сучасне телебачення та радіо – редакторам, журналістам, інженерам, радіоведучим, монтажерам, дикторам, операторам. Кубінецький Андрій Олександрович, оператор телерадіокомпанії «Чернігів». Радіоведуча Наталія Пономарьова отримала грамоту, але, не дивлячись на це, каже, що великі успіхи ще попереду. Та радіє з того, що її коротенькі зустрічі з радіослухачами роблять буковинцям життя веселішим та цікавішим. Я поняла, що це правильний вибір, коли встала з утра, і мені не було, ну так, я йду на роботу. Клас, я йду на роботу. Тому я не бачу в ній ніяких мінусів абсолютно. Кожен мінус несе за собою якусь там длительну... движення, не знаю, яке в ітогі виходить плюсом. З ним працівників радіо, телебачення та зв'язку привітала представників ЗМІ і Чернівецька міська рада. Сьогодні я радий вас привітати з професійним святом, побажати успіхів, побажати творчих досягнень, подякувати вам за роботу, за те, що ви робите для чернівчан кожного дня, доносити інформацію, робити наше життя більш насиченим, більш свідомим, і вручити подяки, подарунки. Оголосити подяку Чернівецького міського голови Вадованюку Вадиму Дмитровичу, інженеру телерадіокомпанії «Чернівці». Веремеєнку Роману Вячеславовичу, оператор монтажу телерадіокомпанії «Чернівці». Робота цікава, захоплююча, іноді має свої... плюси, мінуси. Мінус – те, що вдома мало буває. Плюси – те, що пізнаю багато цікавого. Завдяки моїй, скажімо так, також участі, ну, є ефір телеканалу. Лілія Лоленко, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».